На форумі відбулась акція «Дім для сироти». До неї долучився 8-річний Даніїл Безносюк. Цей будинок я робив з дідусем з коробки до взуття. Я зробив, ну, нібито тут в одній половині живе хлопчик, а в другій живе зайчик. Даніїл другий будинок зробив з татом. На форум прийшов з 10 однокласниками з ліцею номер 17 міста Хмельницького та педагогом-організаторкою Ольгою Фурман. Навіть не мають будиночка, що сироти, і діти їм від своєї душі, від свого такого, я не знаю, і саме власноруч, і з батьками взяли участь в цій акції, і, будь ласка, ми принесли 111 будиночків. Мати другокласника 17-го ліцею Майя Попович теж долучилася до акції. В сучасному суспільстві дитина не повинна бути обділена материнською турботою, батьківським словом. Щасливі діти виростають тільки ті, які мають материнську любов і батьківську пораду. На форумі «Україна без сиріт» семеро дітей зачитали молитву. Боже добрий і милосердний, прости, будь ласка, батьків і матерів, які залишають своїх дітей, не суди з ним за нас. Ми прощаємо їх. Тетяна Власова – мати 6 дітей, найстаршому 14 років, найменший – рік та 5 місяців. Було такий період в мене в житті, що моїх троє старших перебували в домі малютки. Краще підтримувати сім'ї, щоб діти не опинялися в інтернатах. Краще надавати допомогу для того, щоб мами могли, не тільки мами, а батьки, могли виправитися і щоб діти були вдома. Додає, завдяки допомозі сторонніх змогла повернути дітей. У мене була залежність від алкоголю. Я лікувалася, потім проходила реабілітацію. Дуже вдячна і Богу, і тим людям, які дали мені підтримку. В обласному центрі форум зроблять щорічним, каже організаторка Тетяна Воронцова. Гостями форуму сьогодні є дитячі будинки сімейного типу, прийомні сім'ї, родини, яким ми опікуємося. Це родини, що опинились в складних життєвих обставинах. Є громадські благодійні організації, які роблять тут свої виставки. Також бізнесмени прийшли до нас і зрозуміло, що духовенство, бо це день молитви за сиріт. Начальниця служби у справах дітей Хмельницької ОДА Ніна Магур каже, альтернативою інтернатів можуть стати спеціальні соціальні працівники. Були шляхи вирішення, але найосновніше – це те, що не повинно бути державних закладів, а повинні бути послуги державою надані сім'ям, дітям. Хто має надавати ці послуги? Акцент ставився на представників громад. Ніна Магор додає, найперше необхідно допомогти батькам змінити рішення віддавати дитину в інтернатний заклад. Анастасія Збродва, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.